продає золоту олімпійську медаль заради благодійності. Борець греко-римського стилю Жан Баленюк, який завоював єдину золоту медаль для України на Олімпіаді в Токіо, готовий розпрощатися зі своєю заслуженою нагородою. Чемпіон і водночас нардеп сказав, що медаль – гордість нашої країни. Утім, він продасть її на аукціоні. Вилучені кошти передасть хворим дітям. Нагадаю, польська легкоатлетка Марія Андрійчук продала свою срібну медаль. Покупець повернув їй нагороду, а гроші передали на лікування хворого хлопчика.